понад 300 колишніх працівників та ветеранів органів внутрішніх справ з усіх куточків Хмельниччини зібралися під головним управлінням Нацполіції. Із транспарантами в руках вони збиралися вимагати перерахунку пенсій. Та під управлінням на них вже чекали з квітами, аби привітати з ветеранським святом. 10 листопада – день вшанування ветеранів органів внутрішніх справ. Сьогодні ми розпочали наш день з вшанування пам'яті загиблих працівників органів внутрішніх справ, тих людей, які вірою і правдою служили громаді, поклали квіти працівникам, які також загинули під час виконання службових обов'язків. Після урочистостей спантеличені мітингарі таки згадали, чого зібрались. Запевняють, жити за копійки, які їм платять, неможливо. Тому вимагають підняти їхні пенсії до рівня заробітку нових поліцейських. Міліція працювала в тих умовах, що було транспорту не було, тойотів не було, хундаїв не було, їхали на мотоциклах по болотах і ночами, і днями. Не так банк, ну 6 годин, друга зміна помінялася, відпрацювали. Сутками працювали. У нас є такі ветерани і пенсіонери, які отримують пенсію менше 2 тисяч, 1700, 1800, є такі 2200. Уявляєте, з нового року, якщо буде мінімальна заробітна плата 3200, то в якому положенні будуть ці люди? І взяли в облогу голову обласної ветеранської організації Петра Корнацького. Мовляв, він не те, що не захищає інтереси колишніх працівників МВС, а ще й був проти організації мітингу. Ми вчора спілкувалися з одним нашим працівником і ви казали, щоб сюди ніхто не їхав. Хто такий? Скажіть, що так не казали. Я такого не казав, щоб не їхав. Я казав, щоб що... не їхали, не збирали. Ви маєте це все діло очолити? Скільки років прослужили разом? Ти за кого граєте? Ну що? Ти за кого ви граєте? Ні, ну якщо не... Якщо не заявлено, люди прийшли про проведення відбувати. Ви маєте за нами бути, а ви прочитайте. Далі дискутували вже у самому управлінні. На зустріч із протестувальниками прийшли представники пенсійного фонду. Однак розводять руками, мовляв, перерахунок неможливий через законодавчі колізії. У грудні 2015 року були внесені зміни до статті 63 Закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби, про те, що в разі зміни грошового забезпечення працюючих у Національній поліції буде змінюватися і буде проводитися і перерахунок пенсій. В законі про Національну поліцію Національна поліція не стала правонаступником міліції. Вирішити проблему може лише нова постанова Кабміну, а ще офіційне звернення до пенсійного фонду від Міністерства внутрішніх справ, якому і підпорядковувалася міліція. Ви чекаєте тільки подання Міністерства внутрішніх справ? Я чекаю однозначно офіційного інформування роботодавця про те, що відбудеться зміни грошового забезпечення. Буде проводитись, і роботодавець просить мене надати список пенсіонерів для надання довідки для перерахунку. Зі створення Національної поліції вже пройшов рік, однак ніяких подань чи звернень від МВС і досі не було, та й не буде, впевнені мітингарі. Та відступати не збираються. Для початку надішлють резолюцію з вимогами сьогоднішніх зборів в усі можливі інстанції, починаючи від Кабміну, закінчуючи Хмельницькою обласною радою. В разі невиконання наших вимог залишаємо за собою право на здійснення більш радикальних дій, а саме оголошення безстрокової всеукраїнської акції протесту та закликати пенсіонерів МВС України до пенсійного майдану в місті Києві. Його планують організувати до 1 грудня, адже саме цього дня прийматимуть бюджет на наступний рік. Надія Драганчук, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.